Липень 25-го року звертається до мене підписниця з Instagram. Це ще до того моменту, як Краткий заблокував мою сторінку в Інсті. Каже людина, купили котедж, плануємо камін, що порадите, що порекомендуєте, зорієнтуйте по вартості. На рівні переписки людина пояснює потребу, розказує про будинок, там кілька фотографій, я вже не пригадую. Зорієнтуйте по вартості, я швиденько зробив кошторис, не виїжджаючи на об'єкт для загального розуміння ціни. Людина каже, ой, а ми там бачили рекламу Краткий, може щось скажете, порадите. Я кажу, я не рекомендую цей бренд, я не ставлю його принципово. А що рекомендуєте? Порекомендував наші українські бренди. Після чого людина, переглянувши кошторис, каже, ой, нам трошки дорого, ми знайшли майстра подешевше, вибачте, так буває. Кажу, окей, матеріали лишаються, тобто, що запропоновано мною, там, топка, виробник, матеріали обудови, там, да, комплектуючі лишаються, просто майстер там на порядок дешевше. Окей. Це був липень місяць. І от вчора я отримую телефонний дзвінок. Сергій, добрий день, у нас така от проблема. Поставили камін, зробили облицювання, зашили керамогранітом. Камін не працює. Камін не працює, а я питаюся, а що майстер говорить? Майстер розводить руками, каже, я не розумію чому, все є, все бачить, все чує, але не танцює, чому не танцює, пояснити не можу. Ну і сьогодні в неділю я виїжджаю на огляд і експертизу, в чому була проблема. А в чому була проблема, дивіться в слідчому відео. Дуже цікавий кейс. До речі, в процесі я побачив, що в каміні бракує одної деталі до комплектації. Це окремий прикол. Але все закінчилось добре, проблему знайшли, ліквідували, камін працює коректно, людина заспокоїлася, тому що вклали немаленькі гроші, і я тішуся, що отримав досвід. І нагадаю, котре товариство, економія це не там, де дешево, а економія це там, де не переробляють, там, де у вас не болить голова, там, де якісні матеріали, і ви отримуєте результат за те, що ви заплатили, і у вас не болить голова. Всім добра!